щоб закінчити оцю брехливу істерику по тарифам, коли графіки показують, які не відповідають дійсності, 2 плюс 2 – це 4, це не 3 і не 5. 2 плюс 2 – це завжди 4. Я вчора провів нараду з НКРЕКП, це Національна комісія регулювання енергетики і комунальних послуг, «Нафтогазом», «Укргазвидобуванням», до речі, на ініціативу фракції «Самопоміч». І у нас наступна пропозиція. Всі тарифи, які встановлені незалежним органом, підкреслюю, це не уряд, а незалежний орган, повинні пройти аудит найбільших 4 міжнародних світових компаній. І ми тоді закриємо цю політологічну лавку про те, хто бореться за долю українців. Треба було 5 років тому боротися, коли підписували ціну на газ. Щодо лічильників. По лічильникам це пряме зобов'язання кожної енергетичної компанії, пряме зобов'язання, встановити лічильники за рахунок відповідної енергетичної компанії. І я прошу вас, як членів парламента, на наступному тижні все-таки прийняти закон про Національну комісію регулювання енергетики і комунальних послуг. Створіть, шановні депутати, незалежний від політиків, незалежний від уряду, від президентів і від парламенту орган, який буде прозоро, чесно, професійно і ефективно встановлювати тарифи і нести відповідальність за їхнє встановлення. Проголосуйте, будь ласка, за це.